Ще та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогодні приготую з вами дуже смачний супчик, адже на дворі літо і хочеться чогось такого легкого, зеленого, вітамінного. А супчик наш буде сьогодні із зеленого горошка, з молодого і смачного зеленого горошка. Ну що ж, приступимо. Для приготування супу-пюре з горошка та м'яти нам потрібно масло або оливкова олія 50 грамів, вершки для подачі, свіжий горошок або заморожений 300 грамів, кабачок один маленький, картопля одна штука, цибуля одна штука, часник один зубок, зелена цибуля пучок, м'ята або петрушка за смаком, сіль та перець за смаком. Супчик готується дуже швидко. Всі інгредієнти, які мені потрібні, періодично ми її будемо помішувати. Зі всім приготуванням у мене займає буквально хвилин 15-20. А ще як є помічники вдома, так це взагалі. Ну, якби не було помічників вдома, я б і не готувала би для себе. Я би щось таке на ходу хапнула би зеленого горошка, закусила би листями салата і мені б вистачило. А для помічників мушу готувати. Хочеться їх порадувати і дати їм в літню пору напхати в них саме більше вітамінів, скільки можна. Ну, кожна мама мене зрозуміє. Цибулька пасирується. Далі нам потрібно подрібнити чесничок. Ви можете це зробити або на терку, або просто придавивши ножем, так як я це роблю. Оп. Є. Все одно потім ці всі продукти ми будемо блендерити. Всі продукти ми все одно перебиваємо у блендері, і вони у нас будуть такого пюревидного стану, смачного, такого ніжного. Я додаю чесничок у компанію до цибульки і тим часом подрібнюю картоплю. Картоплю бажано подрібнити дрібніше, так як вона готується саме довше зі всіх овочів. І готовність супчику ми будемо перевіряти, коли приготується картопля. Тому я так її майже так дрібними кубиками, як на олів'є. Цибуля і чесник у нас смажаться, і на цьому етапі я добавлю перчик. Можете перець червоний використовувати і сіль, трішки солі. Знову це все перемішую, аромати просто вже у мене слюнки течуть, так я хочу попробувати цей неймовірно смачний супчик. Опускаємо сюди картопельку та для такої ніжності. І для смаку я люблю додати ще до цього супу кабачок або цукон овочевий, можна м'ясний, можна просто кип'ячену воду. Тому зараз якраз поставлю чайничок, щоб закипіла у нас водичка. Овочі у нас тушкуються. На цьому етапі я добавлю уже зелений горошок. Горох – одна з найдавніших овочевих культур, що вирощується людьми. Як показують археологічні дослідження, проведені у Близькому Сході, його вживали в їжу більше 10 тисяч років тому. Ось так. Горох до нас уже давно прибув. Овочі тушкуються буквально 3 хвилинки. Далі ми додаємо сюди, так як я казала, овочевий, м'ясний або просто гарячу водичку. І закриваємо кришечку, даємо хвилин 10-15, щоб наш супчик дійшов до
готовності. Як тільки овочі будуть готові, нам про це підскаже картопля, адже картопля готується найдовше. Поки готується суп-пюре, я хочу приготувати ще до нього дуже смачні хлібці. Хлібці у нас будуть чесникові, з крупною сіллю. Ну, до цього супчика це буде дуже смачно. Для цього горохово-мятного супу у компанію я хочу приготувати декілька гріночок з чесничком. Буде дуже смачно. Зазвичай я їх готую без використання олії. Або можна їх підсушити у духовій шафі, можна їх підсмажити у грилі, можна їх підсмажити на пательні, як це зроблю я. Підготуємо декілька зубочків чеснику для того, щоб натерти наші рум'яні гріночки. Як бачите, у мене на тарілочці лишилось трішки гороху. Я його залишила спеціально для прикраси, адже ви знаєте мою любов до всього красивого. Горох особливо смачний, молодий. І в свіжому вигляді, і в приготовленому. Він вітамінний. Гріночки наші вже підрум'янились. Хоча на темному хлібі це не дуже видно. Але вже є така характерна скоринка, яку можна легко натерти чесничком. Супчик я теж вже вимикаю. Якщо ви хочете, щоб у вас був рідший суп, додайте до нього більше бульйону. На цьому етапі я знімаю з плити наш гороховий суп і додаю сюди декілька листочків м'яти. Все гарно перемішую. Додаю трішки вершків. Для чоловіків можете підсмажити на пательні трішки бекону, і це теж буде гарний додаток до супу. Доводимо суп до стану пюре. Все. У мене є. Готуйте разом з нами, готуйте з любов'ю. Та не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі, друзі!